штучну техногенну катастрофу можуть спровокувати рашисти. Вони мінують цехи підприємства «Кримський Титан» в Армянську. Докладніше про цей сценарій розпитаємо у Андрія Юсова, представника ГУР, Міністерства оборони України. Рада вас бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, росіяни замінували хімзавод «Кримський Титан» на півночі. І яка може бути ціль? На який випадок готуються спричинити чергову техногенну катастрофу росіяни? Так, справді є така інформація, джерела її підтверджують. Сценарії можуть бути різні. Насамперед, це може бути демонстративний шантаж, оскільки низка дій, які вживають окупанти, носять такий демонстраційний характер. Тобто це продовження терористичного шантажу, який ми бачимо, зокрема, по Запорізькій станції, по інших об'єктах. Також це розгляд сценарію виведення з ладу підприємства на випадок відступу і втечі рашистських окупантів. І, власне, Путін не приховує того, що деіндустріалізація України – це геноцидна практика, яка є складовою, власне, цієї війни Росії проти України. І насправді є однією з маніакальних задач і цілей російського диктатора і його режиму. В своєму зверненні напередодні повномасштабного нападу на Україну він, пам'ятаєте, сказав, хочете декомунізації, тепер ви побачите, що означає справжня декомунізація. Ось деіндустріалізація України, знищення наших економічних потужностей, зрештою, і є складовою декомунізації в розумінні маньяка і вбивці Путіна. Тому це ми бачимо вивезення українських підприємств, ми бачимо порізані українські заводи, пограбовані українські цехи. І це практика, яка була на окупованому Донбасі весь час, і те, що продовжується на тимчасово окупованих територіях. Ну і інший сценарій – це, власне, розгляд повномасштабного теракту, воєнного злочину, який рашисти здійснили на Каховській ГЕС і Каховській дамбі. Власне, всі ці сценарії відпрацьовуються, і ми розуміємо, що маємо справу із воєнними злочинцями, із державою-терористом, тому, звичайно, Україна і світ мають бути готові до цих викликів. Теракт на Каховський ГЕС, він не мав сенсу, ми так собі принаймні думали в перші години, коли дізналися, потім зрозуміли, що вони просто не витримують потужності Збройних сил України, щоб тримати оборону по всій лінії. Вони таким чином відступаючи і підривали. Але все ж таки, от що вказує на такі наміри росіян, що вони можуть вдатися? Мінування. Що можливо ще? Можливо, вони війська перекидають. От що відбувається у Криму? В Криму Крим продовжує використовуватися як хаб і логістичний центр по перекиданню живої сили і ворожої техніки на тимчасово окуповані українські території півдня і також сходу. І з цієї точки зору там ситуація, скажімо так, для рашистів стабільна. Але, звичайно, активні дії українських сил безпеки і оборони змушують їх готуватись до різних сценаріїв. І ті самі мінування, інженерні споруди, траншеї по всьому периметру півострова вказують на те, що вони готуються до різних сценаріїв, в тому числі до відступу на території Криму. Сам факт мінування будь-яких об'єктів, критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури – це вже ознака, власне, терористичних дій, підготовки, можливо, до таких дій і підготовки до наступних воєнних злочинів. Тому, звичайно, і Україна буде на це належним чином реагувати, і світ має реагувати. Це продовження, зокрема, шантажу. І тактики, те, що ми бачили по Каховській ГЕС, окрім, власне, військових цілей і завдань, шалена кампанія інформаційно-психологічна проти України. І один з елементів цієї кампанії – це от показати тактику випаленої землі. Що, дивіться, Путін не зупиниться, він маньяк і вбивця, і буде або знищене місто, як на Бахмуті, або ось інші техногенні катастрофи, як на Каховці. І в даній ситуації це така гра в примус України до миру на умовах рашистів. Все, що вкрали, то ми залишаємо, а тепер давайте домовлятись. Звичайно, ані Україна, ані вільний світ на цей шантаж не йдуть. І гарантією
безпеки громадян України, гарантією безпеки нашої інфраструктури, території, екології. Це власне відновлення законної української влади в межах кордонів 91-го року. І відшкодування всіх збитків, які завдали рашисти Україні. Підрив Каховської ГЕС як вплинув на функціонування Кримського титану? Проблеми з прісною водою, які будуть, та, тобто зрозуміло, що це не одразу, вони намічаються. І такі проблеми вже були до повномасштабного вторгнення, їх пробували вирішувати по-різному. Але так, це проблема, з якими будуть стикатись окупанти, які контролюють наразі Кримський півострів. Ну, власне, вони розуміють тимчасовість цієї ситуації, тому зараз думаю, що особливо й думати найближчі кілька місяців про вирішення цих проблем не будуть. Чи існує пряма загроза працівникам цього заводу? Перепрошую, повторіть, будь ласка. Чи існує пряма загроза працівникам цього заводу? Будь-які працівники цивільні на підприємствах, які знаходяться на окупованих територіях, і особливо на таких стратегічно важливих підприємствах, які контролюють окупанти, по суті своїй, це заручники в руках терористів. Тому, звичайно, що персоналу загрожує небезпека, і ми маємо чисельну інформацію, зокрема від Запорізької атомної станції, як приклад, який тиск, поневіряння, жорстокі фільтраційні заходи, так звані, витримують співробітники Запорізької атомної станції. І, звичайно, це стосується інших об'єктів також. Пане Андрію, я дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нас. А наостанок ще хочу ще раз привітати з успішною операцією щодо повернення наших військовослужбовців з полону додому. І сподіватимемося на нові такі звістки. До нас долучився Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони.